Всім привіт друзі, дуже радий вас вітати у цій порі, як завжди, цікаві розмови з важливими людьми або важливі. З цікавими, ну і сьогодні, я ж як я вже написав у себе в анонсі на Фейсбуці, реально м -м -м, мій улюблений варіант ефіра, такий журналістський між собою. коли ти говориш з людиною, яка впад, які От ти починаєш задавати питання, а вже в принципі вона, ну ти там ага, ну да, да, да. От ну тобто, всі один одного розуміють. Правда, слухати це з боку іноді не так цікаво, але це вже ваші проблеми, друзі. Вибачте, ну тим не менше, сьогодні до нас в гості прийшла людина. Ні, мало того, ми ще й висимо ефір, тому що минулого разу, коли на приходу на ефір, у нас хлопнулось світло. Дай Бог, щоб такого зараз не сталося. Ну, коротше, коротше, до нас сьогодні в гості прийшла реальна людина, яка колись була в тому числі головним редактором видання інсайдер. Тому, відповідно, я її так і буду називати. Головна інсайдерка української медійки. А, ну а по факту, одна з я не знаю, ну напевно. Я, я просто не хочу слово журналіст говорити, бо зараз тільки лайна словом «журналіст» себе називають. Коротше, скажу так: провідна оглядочка Цензорнет. Один з найвідоміших українських медійників Тетяна Ніколаєнка. Добрий день. Добрий день. Нормально нічого не забув. Ти? Там, просто там такі регалії можна було б розписувати, де пані Тетяна працювала. Що, чесно кажучи, особливо як титри писати. хрін його знає, як писати. Ну, от так, нормально, провідна оглядачка норм піде? Да, а могло коли так побути, щоб я до пані Тетяни попав працювати. Но, на щастя, вона була якісний роботодавець, тому таку шалапень типу мене вона на роботу не брала тоді. Так що Я жартую, ні-ні ні. Я насправді якось от... до тебе я якось ніколи не. Прошу до речі, дуже жалкую. Но, то вже менше стиль. А... Насправді ми багато в чому будемо говорити про те, що ми з тобою говорили тиждень тому, але хочеться ще раз про це поговорити. Дивись, питання номер один і найголовніше. Скажи, будь ласка, чи є у нас зараз якесь політи... політичне життя? От ти, в принципі, все знаєш, що відбувається. От воно є. Тобто, наприклад, наш президент от він думає про політику, він думає про більше про оборону. Тому що ми знаємо, що Володимир Олександрович дуже любить говорити в приватних бесідах, що мовляв, ах, ви скатеняки, я тут країну захищаю, а ви. Мене тут розумієте. А, Знаєш, я мені здається, що ми не можемо говорити. А що це політичне життя в чистому вигляді? Якби ми там говорили, це наприклад в контексті Британії, да, де яка там переживає е, чергові вибори прем'єр-міністра? Да, коли це є не тільки громадська включеність в цю проблему, є навіть включеність громадськості іншої країни, дуже зацікавленої співпраці з Британією. Чому переживаємо? Хто ж там буде прем'єром? Надто Більш, сильно іноді. більше напевно ніж те, хто буде наш прем'єр, тому що тут ще а яка різниця, хто у нас буде прем'єр? <ш U> да, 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 я знаю, я пам'ятаю <h U> да, там типу коли, люблю, знаєш, цей зріз ніженської електрички, коли там заходиш за платформу, там, так, і. А хто ж то що ж там нас про цей пр цей талисмен гросьман? Та ні, ти жили си яценюк. Боже це яценюк досі прем'єр-міністр. Насправді це було там кілька років тому, але підозрюю, що можна так в принципі потрапити на потрібний конгрет, для якого нічого не змінилося. І що ж ми ніхто не знає, да ти хочеш сказати? Так він і не запам'ятався простому народу. Шарль Мішель. Хіба ага, ну, <гад> це от це. Ну, ну і що, і що? Тому дивись, там от є і політичне життя. В нас це скоріше життя таких ем, фінансових. Я б не сказала фінансово-політичних груп. Це угу. історія про фінансові групи, е, які намагаються через е, політичних ноуминів збудувати свою політичну кар'єру. Просто останнім тиждень ми прекрасно переконалися цьому на свідченнях зі справами Китая, да? коли там де детектив НАБУ нам читає переписку цюлицьку. Ми там дізнаємося, що о депутат від БПП, який mm -hmm. там дружив з Кононенком, виявляється, давав витрати... Шість мільйонів. Ну це я знаю з інших джерел, які про шість мільйонів <рес> <рес> про 6 мільйонів доларів на на вибори він витратив, значить, чернігові на да, му році. 16, це не був не тільки Чернігів. Це були е, витрати на спонсорування кількох політичних <рес> проєктів. тобто серед них Слуга народу, коли він передав 1,2 мільйони через холодова. Це спонсорування батьківщини, це округ. От ми раптом зізначимо, що в нього хороші стосунки з Леся Забураною, депутаткою, яка там обрана мажоритарницею від слугіду на, на моєму слуги. окрузі пані Тетяна, просто заціни Леся Забуранна. Це депутат від мого... 216 округу. Я ще раз хочу передати щиру подяку всім вибор Ми ж на телеканалі Київ, да, зараз друзі, ви ж це дивитесь. Дякую вам дуже, що ви в 19-му році обрали Лесю Забурану, яка не привела жодної зустрічі з виборцями. Жодної. Дякую вам, дуже дякую. Ви молодці. Вибачте. No, це, от це, от, да, це така шикарна історія про те, що ми нічого не знаємо про людей, яких ми обираємо, а потім там, через а, три роки ми дізнаємося, О, та це не просто дівчинка з вулиці. Це дівчинка з вулиці з Андрія Єрмака. А тут ще й китай на неї гроші, ні, да, тому що їм треба. І от, повертаючись до теми, це життя а, фінансових груп, наприклад, групи будівельників, які вибудовують потрібні їм там закони прийняття через. А, Голову в партії рада. Слуги народи Олену так. Шуляк, яку чомусь всі путають з головою комітету місцевого будівництва, хоча вона і не голова комітету, але вона там старша. Угу. А, так само є якісь інші процеси, які там йдуть навколо будівництва доріг. Короче, все навколо будівництва, Так, да? Да. всі ну, хочуть дивилися, там, де є гроші, да? там є гроші, там є певна боротьба. Так само, як є, є зброя, да, і ми угу. дивимося про те, що якщо там. Ну, що в часи Петра Порошенка відбув такий певний стиль, тому що все ж контролював Петро Олексійович і Гладковський. Да, то тепер mm. тут є різні групи впливу, які так починаються штовхатися. Ну і ми знаходимося, на жаль, в непорівнюваній стадії війни з тим, що було про Петро Олексійовича. Коли на жаль, витрати на зброю набагато набагато більші, це десятки сотні разів. Тому тут є величезна боротьба різних груп за те, щоб постачати, будувати. Або якось там хитренько влізти в ті схеми, де можна заробляти на зброю, угу. е тому отаке е у нас це е політичне життя. Е Політичне життя, воно підпорядковане бажанням фінансових груп. Я би отак це означав. Ага, от так зрозумів. Е, так, ну давай трошки пробіжимося по найбільших таких найголосніших ну, Я не знаю, скільки це політичні речі чи антикорупційні речі. Ну про них треба говорити. У нас, напевно, дві найголовніших справи, про які зараз говорять всі, це звичайно справа Микитася. Друга це справа Богуслаєва. Ну з це не антикорупційний, Це СБУ, Це зараз ми окремо про це поговоримо. Але от почнемо з Микитася. Там же що дуже цікаво, друзі. Нагадаю, там голосна справа. Що Микитась, це значить ну, окрім того, що там йому самому приділяли, окрім того, нагадаю, що там же ж фігурував товариш наш улюблена прізвище Ряженька Татаров, який у нас один з головних стовпів офісу президента, якого звинувачили в тому, що він був власне тим, хто від імені Микитася, я так розумію, заніс бабло в експертизу МВС, щоб МВС, грубо кажучи, оцінило збитки від його діяльності так, щоб за це не можна було понести кримінальну відповідальність. Це, правильно, так якщо так ну простими словами це пояснює, і не тільки туди він заносив, ну. то з того, що мені в інтерв'ю розповідав. І, він там вирішив із тим монопольним комітетом і з іншими а, структурами, щоб компанія могла спокійно себе почуватись угу. на ринку. От. Ну а потім ми всією країною це тривало десь півтора роки, майже до початку повномасштабного вторгнення спостерігали, як всі органи влади, починаючи від Зеленського і всіх решта відмазували Татарова, як цю справу забирали у НАБУ, потім забирали там у від... кому її там віддали ДБР. Вона залишила. Вона зали вона да. залишалася, але заступник генерального прокурора Олексій Семененко дуже талановито охоронив її в судах. До речі, дуже дуже татарова. Да, людина, яка приїхала. Була останньою, хто пішов з дня народження Татарова, це був Олексій Симоненко, І ця ж людина а, фактично, ну, будемо назвати речі своїми іменами, поховала цю справу в судах. От, ну і потім а, цей товариш Мікітай все одно вийшов на волю а, і одразу побіг, так сказать, займатися Рішаловом на будівництві. І, ну, і Тут д... сталося щось несподіване. А, тому, от розкажи. Що, би, якщо. Да. А, Спочатку ми дав свідчення проти Татарова, то коли цей Сніжник-ком почав розгортатися і вже був ризик, що він накриє таки Татарова, раптом сталося, що його начальників. Так, зачепить принаймні. Угу. То що завжди ж є ж можливість сказати, що я не знав, я ж вірив, я ж, я ж вперше тут да -да -да. я ж вірив людям. Так от, коли це вже ризикувало накрити Татарова повністю, тоді він несподівано Микітазі з ним несподівано домовився. І поки ми, ми тут всі з вами воювали, раптом під кінець літа почали надходити такі цікаві новини про те, що попередній власник, ну тобто, власник, який став власником Укрбуда замість Микита Федотенков, ресторатор такий відомий київський. Він раптом продає бізнес в Україні і виїжджає за кордон. А Микітась повертає контроль над Укорбудом. І тут ми з'ясовуємо, що за цей час виявляється, Микітась поновив свої стосунки з Татаровим. і тепер вони вже вдвох воюють проти тих, хто колись скинув Мекіта з Укорбуду. Cass. Красива історія, друзі. <кхід> в які... це, це знов таки про те, як виглядає політика в Україні. Ніякої бачите, туріка політика. Тобто, якщо ви чекаєте, що тут десь в політиці було про а, ваші пенсії, про так як ми відбудовуємо економіку, що ми будуємо, а ми будуємо просто заводи, які б які дозволяли нам стріляти своєю зброєю по Росії. Ні. Ну... Ми поновлюємо майнові права якогось там Микитася. За допомогою ковпів офісу президента. І от тепер друзі, ми виходить на волю. тра-та-та, починає займатися Мутіловом. Приходить до мера Дніпра Бориса Філатова. Пропонує йому давай замутимо. Да, ну як би скільки що він йому запропонував там 20, ну, там 22 мільйони Є євро. євро? Да. Хороші бабки за це Як що, це як, як гроші, наскільки я розумію, великі за те, за... щоб змінити підрядника mm -hmm. будівництва метра в Дніпрі і за щоб туди зайшов підприємство китася. Ну але Борис Філатов іде і тут же здає його в набу, набу його приймає, Не не Філатова, я маю От, і далі от, дуже цікаве питання, що ж буде далі? А як ти думаєш, чи є шанс, що мікитайся такі? Бо, якщо ти чесно, мікитайсь, це, рідкісне, свиня, це понятно, але мене дуже татаров цікавить. Мені цікаво, ну, по-перше, там десь можна дивитися, чи є взагалі... Ну, про те, що за микитася попросили заставу меншу, ніж в рази, ніж те, що він пропотував як хабар, тобто, yeah. чи, чи є в нього такі гроші, ну, зараз не зрозуміло. Принаймні, на сьогодні він не вийшов. Uh -huh. А з в'язниці, тому ми поки що маємо сумніви про те, що в нього є такі гроші, щоб вийти. Ну, хай сидить, я такі. Да, так, тут, ну, тут можна в принципі, відчувати себе спокійно. Тому, в принципі, історія така вже рецидивна, але чи е, зможе все-таки набу з другого заходу зайти до Татарова? Це, ну, це дуже цікаво. І взяти, це буде, да, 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 це взяти. буде дуже показово, тому що ну, це насправді історія дуже показова в тому плані, що. Е, на сьогоднішній день татара фактично контролює всю силову вертикаль цієї країни, всіх так, правоохоронців і СБУ теж е, ну, малюк і його друг, mm -hmm, ясно. Круто. А, ну там ще плюс ми, Ну принаймні, якщо вірити майбороді, який давав мені інтерв'ю, то ще й... і такий майборода. Майборода це знає. один з колишніх власників Укрбуду. Власника, що колишній друг Мікітася, але зараз вони воюють, тому що не тому поділили. Що? Ну, Очевидно, ну господарський конфлікт перетворився в політичний. А має борода щодо політики якийсь стосунок? Тобто, оскільки в цьому конфлікті присутні постійно представник офісу президента, а, то ну, фактично господарський конфлікт він стає політикою. Політичним, ну, І вона. вся країна починає жити історією, ну, яка мала вирішуватись, напевно. Ударському суді угу. так, ну, от що? коротше інформації про те, чи, скажімо так, Набу може підібратися до Татарова, поки що немає. Набу про це ну, може... ну, принаймні, на, ну на нього дав свідчення Майборо, дає ось це цей запис Мікітася про те, що там він йому допомагав вирішувати кулі. Тобто, в принципі, у набу збирається такий комплекс доказів про те, що в принципі ця людина. Робила те, що вона робила, і в принципі набу може з, з другої спроби зайти і робити цю справу. Але ми повернемося до того, що я говорила, що це дуже важлива історія в тому плані, що в той момент, коли татаров контролює офіс, генеральний ну, з ярмаком напа. Офіс Генерального правопору, ДБР в особливо тяжкій формі. <ріст> СБУ <ріст> так <ріст> а, особи і формі. <ріст> так, тобто то має, має свої там якісь позиції ще плюс впливати на Міністерство внутрішніх справ, з якого він є, власне кажучи, безпосереднім виходцем. І отут є структура, яка є незалежною від нього, ну, І фактично перемога набув зараз в цьому конфлікті. Ну, це має бути теж як перемога здорової людини на да, курсе. Так, да, тому всім що... вболіваємо за набу і щоб їй вдалося здруг, хоча б з другої спроби перемогти в цій історії. Вообще, треба сказати, що за останній місяць э, НАБУ... Ну, ми не що все-таки керівником САП з через Боже скільки два роки судової да, такого... конкурсної тяганини став. Пан Клименко, який, власне кажучи, починав набу з того, що він безпосередньо вів справу Так. Да. Ну і я на нагад... тому для них да. це в принципі справа чисті зараз. Сто відсотків. Я нагадаю, як тепер ви розумієте, чому європейці так долбали, щоб нарешті з'явився незалежний голова Сап. Так, от я бачу, що набу. І САП різко активізувалася. Прямо сте різко активізувалася. Пішли справи такі. Ну, вибачте, на допити почав ходити Коломойський, на допити поїхав його дружок Боголюбов. На допити поїхало дуже багато хто. Подейкуючи, навіть були обшуки Давідушки Арахамії цілого. Тобто поніслася розслідування по всьому, от по всьому тому, про що, звісно, ніхто не хотів це слухати, тому що всі прокляті парахаботи, журнашлюхи, і от це от все. Ну, ребятки, велика корупція у Зеленського нічого не менше, ніж у Петра Олексійовича. Вона є, і ми про неї будемо говорити. І і то, ми що... зайшли тут ще знов таки в ту е, стадію, коли там десь до третього року президентства, будь-якого президента, е, формується не тільки пул обраних, да, угу. а ще й пул особливо ображених. І в тому числі цей пул особливо ображених він починає ходити, в тому числі, в набу, і здавати. Е, не просто, знаєш, ну, часто журналістам від діляться такою. Або це, вже коли край, то це тобі віддають дуже важливу інформацію, або просто закидають футку. що, в принципі дивимося, як яка буде реакція, якщо mm -hmm. ні, то йдемо волі воювати. Да? І, і коли люди бачать, що НАБУ справді може вести цю справу незалежно, то вочевидь, ми побачимо дійсно а, притік сюжетів, які будуть стосуватися представників влади і того, що вони робили. Я до речі, зазначу, а то потім на мене в суд подадуть. На жаль, поки що ще нічого ж не доведено по зеленському, тому. Це ми так думаємо. Ну, ми говоримо, що просто корупція да. в оточенні. Ми ж не говоримо, що це да. сам президент. На бере. жаль, на превеликий жаль, але да. давай на Але Для все, все те, да. як це відбувається, воно якби змушує нас підозрювати саме такий сюжет і. До речі, ще в... речі ми помили. Помилимося. Велике дякую ще там на ЗК набув, тому що ще винесено підозра там цієї депутації від слуг народу. Я постійно забуваю, які прізвища, зате я дуже добре пам'ятаю, як ця мадама сиділа вдалі Верховної Ради і писала про те, як валіти з цієї страни. А як же ж в прізвище? Господи, от буквально на минулому тижні їм її винесли підозру, там то там вона не внесла в декларацію та та, та там. От ти, понимай, що ти знаєш, що вони я... новини, да. Ми Боюсь, Богдане, у нас з тобою одна біда на двох. Це вже, да, старчаський маразм. Це по Фрейду, коли людина настільки начебто неважлива, що ти ну, не паришся за різниця? Ну, Просто депутат відслуги народу. Опять же, згадаємо, що НАБУ нарешті почало. Я дуже сподіваюсь, дай Бог прижучить вот эту вот істоту на прізвище Трухін якому, до речі, нарешті винесли, тобто вони відмазались, тупо відмазались. відмазалися. Тепер вони відмазались, по суті. Так, да. що там, типа, водій сидів за кермом, а не ця п'яна свиня, яка от, пропонувала плюшки 150 і можна я тихо йду в ліс. Ну, цей же долбадят давав на камеру е поліцейським, намагався дати хабаря. А це справа, друзі. А, і Як думаєш, є шанс, що доведуть до кінця? А я нагадаю, хто забув, друзі, Трухін. Кстати, ці функції, я так розумію, ним залишилися. Ну, хоча я не знаю, чи зараз у них там виплати є, такі як раніше. Ну раніше Трухін був дяді, який. Так сказать, Дід Мороз, да, кожний приносив, місяць. Він приносив не, не власну зарплату. Да. Вот. Дуже важлива людина. Ну, до, речі, до речі, ми да, ми, на жаль, війна нас зупинила на тій стадії, коли мала вийти друга частина відео. Угу. Коли відкривається сумка. Ех! Ех! Да, це було б, звісно, забавно. Ну так а що тут відбувається, розкажи, будь ласка, оці історії? Тобто, чи є якась новина, чи його якось будуть відмазувати? Просто мені цікаво, ну тут же не класи, це реальний склад злочину. Ну такі чіткий, він же ще й на камеру все це записав. Трте. Тобто, ну як думаєш, може, його реально чпок-чпок чи ні? Або, або він вийде волонтеру. Ну мені здається, що це буде скоріше варі... варіантом, коли mm -hmm. народний депутат Трухін а, в під виглядом волонтера залишить територію України, ну коли вже буде that's геть that's жа... <laughs> жарено. Uh -huh. а... І ну, ми так його втратимо. Так як, наприклад, ну, голову втратила. Нацбанка Кирила. До речі, а от теж питання сьогодні, буквально, от, е, в день нашого ефіру, набу оголосило в розшук колишнього керівника Нацбанку Кирила Шевченка. І злі язики подейкують, що насправді офіс президента його відпустив заздалегідь, знаючи, що буде ну, Ти теж про це? Богдан, а як це мало б по-твоєму відбутися? Не знаю. Ну, може, найчесніший на світі найвидатніший лідер сучасності. От там же ж писали, ну просто той Знаєш, не посів бракувати. Да, це найвидатніший лідер сучасності зазвичай ходять а, е, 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 Якогось е, знайомого е, в лікареньку. Можна в лікареньку своєї дружини сходити. Е, так було Ценка. з керів... одним керівним керівником спецтехноекспорту, коли його міністр Резніков вирішив звільнити. А людина спочатку е, силами свого заступника е, поїхала у відпустку, а потім у лікарню. Ну, на лікарнях. За згоріло... силами е, клініки своєї дружини. ще один згорів на роботі. Да? А, і вони так систематично горять, ну це не такий найбезпечніший шлях виїзду з країни, ну а потім вже ми будемо їх шукати там, можливо, навіть не в Європі, а десь в якомусь сонячному Китаї, в Австралії. О, так даже. Ну, я думаю, що так, так от, якось. Короче, Тому я... якщо ми говоримо mm -hmm. про депутата, годувальника фракції президента, Годувальник. то я думаю, що оскільки все таки резонанс від цієї справи був дуже великим. Він був дуже негативним і серед самих слуг, тому... тому годувати то, годуватися, то воно приємно, але терпіти якби суспільну наругу за таке нікому не хочеться. І... і тому, скоріше за все, що це буде отакий момент, коли там набуз зб... безбереться потрібна кількість матеріалу. Ми дізнаємося, що народний депутат. Якось ну, там як ним передашло. Слухай, а от власне і найцікавіше, що знову ж таки ходили в вперті чутки. От ви, друзі, забу... от Я ж кажу, да, це ми прокляті твари, які під час війни, замість того, що про ура! Ми оце згадуємо. Так, да, ми будемо згадувати. Тому що одна з головних топових осіб партії зелені, ну партії в широкому сенсі Володимира Олександровича, Давідушка Арахамія, якого напряму, напряму звинувачують тому в участі в різноманітних. Енергетичних оборудках, оборудках по, наскільки я пам'ятаю, паливу. Причем з ким, друзі, з ким? З ким? З білорусами, друзі, тобто з росіянами. І там, по деяку навіть були обшуки у нього. І що-то, кстати, Давідушка як то притих в последнее время. От що то от, не вистачає мені його іскрометного юмора, сентенції. Що ти чула про це, скажи, будь ласка? Нічого, так? Да? Ти будеш храніть молчання, Тетяна. Ну, Якось так склалося, що ти. ти, ти... Давид Георгійович перестав зі мною спілкуватися. А, я... Чимось я його дуже так. Забанив у Фейсбуці? А, ні, в Фейсбуці не бати, але в телефоні не відповідав ні, ні на які мої питання. А, я, я, я. Злосні, от а а питання какой? у мене були тоб, якісь його друзів на митниці, то от про білорусів, тому ну воно в принципі не дивно. А тя -тя -тя -тя. от такої вічі да. Ну, ти чула про обшуки? От мені просто цікаво, чи це чутки? Ну, ну це, в, в даному випадку це категорія чутки. Тому, ну, так. Да. Окей. <рискій> Але ти бачиш, ну, це дуже системно виглядає. Тобто таке враження, що просто от, кілька років накопичувалося. <клух> так, кілька років і це накопичувалося, кілька років це блокувалося. Зараз да? ми розуміємо, що поки. Е, е, Не було голови САП. сапу. Е, або було фактично там. Обезголовлене, ну, да. Воно нічого не могло зробити до кінця довести. Да. Не можна нічого було довести. І зараз якби є оцей, значить, момент. Плюс я думаю, що е, наша залежність від е, закордонних коштів. Угу. А, вона грає нам в плюс, тому що наші закордонні донори, інші держави, вони кажуть, так, окей, ми вам даємо гроші, але ми хочемо їх контролювати. А Нарешті. яким чином ми будемо їх контролювати? А от, ну оскільки у вас є набу, то ми хоча б маємо типу, бути впевнені, що за те, що ви крадете ці гроші, а ви будете карати тих людей, які їх крадуть. Нарешті зовнішнє управління. Вашингтонське обком? Ну, пожалуйста. Ти знаєш, дійсни, як Володимира Владимирович, все, що він погрожував, стало правдою. Да, да. І він, він зробив для цього все можливе Блин. і неможливе. Саді, ти абсолютно права. Не, ну а до речі, от наскільки, давай, от прям питання в лобешник тобі задам. А, ну. Я в хорошому смислі. Я маю на увазі, ти розумієш. Я маю на увазі, дивись. От є дуже багато чуток, тим більше дуже багато це лайно люблять мусувати всякі, ну, проросійські раніше, а зараз, ну коротше, гівноїди різноманітні. Щоб от набу це ж американці создали, вони його контролюють, Набу займалася только тим, що искала компромат. Компромат, только на всіх. Це тут мені такі СБУшники знайомі розказували. А вони не. Це окреме питання. Ти згодна з цим чи ні? От, Набу, Ефективно, неефективно, от це от все. А, ну, знаєш, от є момент, коли там були а, справи, да, які. А, ну, дуже хотілося, щоб вони дійшли до логічного кінця, да, а вони замість того мусолились в судах. А потім ми приход... Нарешті був створений антикорупційний суд, і ми дивилися там, як якісь справи, які там. По три роки не розглядалися, а вони починали розглядатися. Інша справа, що знаєш, іноді в деяких справах строк давності ж не пожиттєве. Ну, звісно. І поки отак воно виландилося, ці люди виходили з під підозру. Uh -huh. І тому зараз, ну, в принципі, у нас був такий другий зоряний шанс, да, щоб ми не тільки почули там про бурштинову справу, подивилися ефектні якісь затримання і. А, класні відоси з агентом Катериною, да, як вона розводить там, депутатів Житомирщини. Деяких? От. <гум> Але ми побачили б кінцевий результат у вигляді кон конкретних файруків. Ну Зараз вже все є. Так, Це, Тому що, що зараз вже все є, і так буде якось. Ну, і для НАБУ теж буде і набує, незручно. І САП є, і Вищий суд. Є. Ну, у нас поки що немає керівника набу. І ми знов таки Ой. чекаємо, коли нам дадуть чарівний пенділь. З Вашингтонського обкому і спитають так, де? І Брю, і райкому скажи, да ще де? Ну ти... на жаль, на жаль, ти знаєш про попри війну, про те, що а, ми там всі там говоримо про психологічне дорослішення народу, про те, що це. є. А в нас залишається група дуже інфантильних осіб, і вона чим займає в архівку влади. <моркань> Інфантильних, це ти їх дуже добре назвало, але це ми потім по це поговоримо. Опять скажуть, що ми проклятий зрадифіли, які шатають лодку і так далі, друзі. Ну вибачте, ви і, і водку, і лодку, і що ми тільки не шатаємо, да, друзі. І будку в тут та, ти, ти права. Кстати, моє прізвище писано не через Д, а через Т. Бутикевич. Це до, до слова <сум> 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 і прибутку. Перед тим, як ми до Богуслайва перейдемо теми. Це теж дуже гучна історія. Ну, ми з тобою говорили про це, але я ще раз хотів просто цю логіку вибудувати, тому що е, я тут не можу не задати абсолютно фантастично ублюдачну історію, в яку примудрився вляпатись офіс президента, з грошима від Саудівської Аравії. Зовсім нещодавно, як ви знаєте, Мохаммед бен Бінсельман, у якого як ви знаєте, дуже складні стосунки з нинішньою адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки. Він йому останню таку хорошу свиню підсунув з оцим от, обмеження видобутку на нафту, прямо під вибори американські, так що тепер Байден змушений відкривати резерви для того, щоб збити ціну на бензин і просто ну коротше, це окрема тема велика. Короче, Саудівська Аравія, Хашогі, якому Байден не міг пробачити і так далі. Тобто, навіть коли зараз Байден їздив в Саудівську Аравію, він не потис руку. Мохаммеду Сальману, зверніть увагу. І не дзвонив йому жодного разу, саме як президент Америки, тільки там, наприклад, йому міг дзвонити там, ну, хто завгодно, але не Байден. Тим не менше, Саудівська Аравія оголошує, що значить, вона нам дає 400 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. Потім значить, звинувачують там, американська преса і так далі Сальмана в тому, що той підіграє ворогам фактично Америки і підіграє Росії, яка зараз намагається перемогти Україну. І Сальма... офіс президента каже, що да, дякую, хороші денежки прийшли. І тут же це використовується. Якості аргументу, що ну як ми допомагаємо Росії? От ми тут 400 мільйонів доларів дали. Я це до чого веду? Розумієш? Чи не здається тобі, от коли ти їх називаєш інфантильними, що це трошки інша історія. Це люди, які знаходяться зараз, коли трошки прикрилась лавочка, в перманентному пошуку. Ну, де би ще пригодуватися? Да. Да, І от це головний їх смисл насправді. І вони б вони бы у Китаї взяли, ну от не получается у Китая, потому що вже все тут хай подняли. Ну ладно, ладно. У кого ж ще можна? О, у Саудівської Аравії. Чи я помиляюсь, скажи мені? Фрид, о, хорошо. А, Кого тоже нельзя. Ах! Кого б ще... О, Саудівська Аравія. А, ех, тих нельзя. Ну, ще у кого-то знайдемо? Чи, чи це я просто брудний парахобот, там, ну, вот это вот все, не. Ну, та історія така сама, так ну, тобто вона є на, на дрібнішому рівні, да, там, типу, ковтя взяти так, так хорошо, так типу, ну, а що тут, що тут. тут. Так, Забудовники ви тут всі переоформились на невідомих нікому осіб. да? Всі, всі? Да? А, а, ну, то ж, за... заносьте, заносьте, заносьте. Невідома особа, заході. Заходьте, так. Да. Да. Ви, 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 ви ви а, ви, помічник кого? А, а, да-да-да-да-да-да домовлялися. Та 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 поправка. угу. А, да. Ну окей, але в цілому, я маю на увазі от ціла логіка подій цих людей. Бо просто дивись, ну ну Зеленський, в принципі, треба дати належне за останній час зробив багато і правильних кроків, за які можна сказати спасіба. Ну як в основному це стосується якоїсь міжнародної армії, мови віри, якраз там і так далі. Але от коли ми переносимося на уровень державного управління. Ну це просто треш. Тобто ми нічого самі не виробляємо. Тобто, ми брешемо, що ми самі забезпечуємо формою армію. Наприклад, це брехня. Друзі, я відверто стверджувати. А потім це нам розпити боже, Кита Канада нас врятує. Канада нас врятує. Та в сраку Канаду люди за свої гроші купують форму. Просто армія себе самозабезпечила. Крапка, все. І без всякої Канади. Я не знаю, у кого канадська форма зараз ще є. Я знаю, що форма є у тих, хто сам ще я в і почав бачила купувати. Ну, це було трошки. Дімі сезон. Ісп, іспанський сезором, тому що в нашу зиму з такою формою ходити так, не Так, Іспанців не чіпай. Їм велике дякую. Да, але... Їм дякую, але просто для нашої ну, зими це не, не зовсім те, що ми хотіли би. Так, от логіка, ти їх назвали інфантильними. Це інфантильність чи це ларьонічество, як я це називаю? От в Андрії Єрмакі і його колеги. Я називаю словом Мені здається, дуже добре логіку подій цих людей. От Ларьочник. От, а знаєш, ну я залишу що Це інвертильно, тому що це спи це таке сподівання дитини, що я візьму канфетку, де конфетку брати нельзя, так. але ж мене всі так люблять, що мені не дадуть за це по жопі. Інтересно хорошо пояснила. Там ж можна розуміти, що там не сподобається. Ну типу, бо нас буде дивитися, там коли ми там бо он, не голосуємо, да та, там там про геноцид. Китаї, ну всім зрозуміло, що якби, ви притомні, да. Яку вісь зараз ви яку візь зараз вибудовуєте? Ви берете бути... там десь гроші, ви там продовжуєте не припиняти якісь потоки. Вам треба, щоб ви не звільняли залужну, позвонити знову з Блін, Скільки вам казати, що ні? ні. Щоб Блінкен особисто приїхав. Понимаєш, щоб вже не звільняти, треба, щоб приїхав Блінкен особисто і много чого сказав. І після цього раптом. І ні, ні, про санє про, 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 про санці теж треба було подзвонити і сказати <рекунут> ну хлопці алло, А скільки будемо коворяти с носу <рекунут> тоді? Тоді президент виходить на ми могли? ліричним голосом <рекунут> роздає значить терповерхові пояснення напрямку руху. І тоді вже пан Смірнов приходить в Комісію, і там щось починається рухатися. Це реальні санкції чи ні? От особливо щодо Фрідмана. більшого друга українського. А от знаєш, давай будемо переходити до Богуслаєва, тому що це буде найкраща історія про те, чи будуть працювати. Окей, ми можемо запровадити. Ми навіть можемо видати указ. Але що буде після указу? Чому арма має працювати? Ну, типа, треба ж його забрати. Ми ж в ефірі ми ж не можемо тікатись. Можем та матюкайся, ну потім ну, запікає не хвилюйся. хвилюся. А на радіо люди хай правду чують все. <гум> да, 31 січня 2021 року СБУ після того як американці накладають санкції на китайську компанію, яка має купити Моторсіч, і ці активи благополучно переходять в Китай і. Богуслав без зазріння совісті вже може спокійненько торгувати з Росією, продавати в їхні вертольоти, які розгромлюють наші міста і вбивають українців uh -huh. свої двигуни, які він вважає своїми. Ну тому що він колись там, будучи червоним директором, віджав державне підприємство і зробив його своїм, так і так став успішним бізнесменом uh -huh. з поколіннями таких самих успішних бізнесменів, синів, які раз на два роки купують собі острови то в Італії, то у Франції. Виходить президент, каже, що після цього да окей, не даємо, значить, продавати вже ж американців вели санці вже ж не можна дружити з Китаєм, як хоче Давід Архам я, Архам я, друг да. наш. Не виходить так, значить, ну будемо потихеньку значить, заткувати, відступають. Президент каже, що все, будемо націоналізовувати. Шевченківський суд накладає арешт. Майно мало би перейти в арму. Там щось вилазить гусів з Укроборонпрому, А я би хотів поуправляти. Проходить місяць, виходить Ольга Стефанишина в інтерв'ю з віце прем'єр. Да, кажуть по лінії Андрія Борисовича. Це злі це прохоботи. Злі пораховати кажуть, що по лінії Андрія Борисовича Єрмака. Але ми ж не можемо вірити Ні. таким людям. Злим Ні. Не в'ятам, не можемо вірити. І вона каже, що ну ми маємо вирішити цю ситуацію так, щоб не посваритися з Китаєм. <гум> Але й не образити заходом, тому що ми тому будемо так якось заткувати, заткувати і нічого не робити. А чому ми Китай не маємо ображати, бо там. Даї ну, вже... Георгіч хоче так та, та. Ринки, а, я, я. експорти, імпорти. ну треба опять же откаты, вот Так, які китайці китайцям отак дають без проблем. Да? Mm -hmm. Якщо що. Ну, да, ні, це опять же брудні навети врагов. Ви ж розумієте. Ну, поставить. Скільки, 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 скільки там тих інтересів білорусів? Дійсно. <плес> Китай все-таки набагато масштабніше. Я таке. Ну ну, ну, ну. ну. І що, і що? І ми заткуємо, заткуємо, заткуємо. Приходимо до того, що а, в липні а, інший віцепрем'єр, вже звільнений Олег Руський, каже, що ну не буде націоналізації. Біда. Моторсічі не буде. Ми проходимо рік. Ніякої націоналізації дійсно не стається, державне управління підприємством не стається. Доблесна служба безпеки весь цей час веде справи, вона веде їх мінімум з 2019 року, вона там слухає Богуслаєва. Да? І як ми сьогодні переконуємося, в них є записи за березень 2021 року. За які правда? вже тоді турні. можна було Можна пакувати. вже тоді було прийняти, запакувати і посадити. Да, да? Треба було. А ми ведемо, значить, ми залишаємо Богуслаєва по суті, керувати підприємством. І весь цей час Богуслаєв продовжує продавати Росії двигуни. Які потім будуть вже вбив... вбивають. Вже І місяць, вони, місяць, і вже так. це вже не просто там десь це. є. Все, вони. Бомблять наші міста, вони вбивають наших дітей. Угу. Ми нічого не робимо з Богуслаєвим, допоки нас уже жарений півень. Е е е а е от клює. Що саме от стало тригером? що дивись, Богуслаєв, це мразь, яку по-хорошому треба було посадити ще в 90-ті. Ну так, по-хорошому. ну Ладно, окей, ми це випускаємо, випускаємо, що Віктор Андрійович це не зробив і так далі. і так далі. Чому Петро він Олексійович так до... не зробив? Петро Олексійович не зробив, всі не О, зробили. Ще всі знали. Тобто, наприклад, Корабан Помн здавав там свої закриті звіти про те, що е двигуни. Доть в Росію да, да, да. і спецслужби про це прекрасно знали. Конечно. І тоді ми маємо допускати про те, що хтось десь. Ну тобто, е, якщо людина погоджується на щось, да, там, це десь ми прикриваємо на щось очі, то очевидно, ми отримаємо десь гешет 100%. Окей, і от з урахуванням рахуванням цього всього, чому його не... Паканули ще там, не знаю, в перших числах березня якогось. Тим більше розмови, які Служба безпеки України виклала, там якраз за березень, початок березня, є розмови, де він прямо домовляється про продаж. В чому проблема? Почули, хлопнули тут же. В чому проблема? Чого так довго чекали? В чому питання? What's це квешн. Твоя версія. Що стала тиріє? Моя версія, насправді, що так. Да, дійсно, хтось в цей момент отримував гроші, за що це питання якось продовжувало розслідуватися. Ми не могли там. Ми, ми, ми довго спостерігали, перекуманти mm -hmm. про ця а, проклята невизначеність. Чи точно Богуслав продає двигуни в Росії? Ну, no, дійсно, така прям інтрига. І я підозрюю, що насправді так, да, це знову був якийсь момент, коли ми почали там всім розказувати, що там є французькі якісь елементи, німецькі десь елементи, які є в російських no, вертольотах. Ми сказали: Альо, привітіки! Oh, Давайте почнемо з цього. Ah, ясно. Як завжди, ну понятно. <хи> тобто, там же ж я вже бачу версії, що от прийшов малюк, малюк і тут вочевидь, малюк, який залишається поки що ВО. в о. А він хоче собі зібрати хороший послужний список для Прав? того справ для того, щоб ну не так, як знаєш, Баканова була потішна справа проти Андрія Деркача. Да? О, Боже, ми не знали, що Деркач агент російських справ. Дійсно. Боже, ви ж ти точно? Я да? ще по моєму в університет не пішов, коли я вже знав, що Андрій Деркач це б, блин, агент російських спецслужб, і його Потім папа кстати, і теж. Ну да ладно, то таке. Ой, кстати, папа навіть вигравав суд за це. Колись, я пам'ятаю, у когось журналістів в 2003 році, в найчиснішому якому суді? Я можу здогадувати. Їх там були варіантики, що може бути Печерський, мог бути Шевченківський. Я щось думаю, що Пешський менше з тим. Так от, я просто, скажімо так, загальна логіка подій. Тобто, за великим рахунком, ніякої системної роботи по боротьбі з російською агентурою, російським впливом у нас не йде, і все йде, по принципу, де натиснуть американці, і іде зовсім припічоти. Я, ну так можна, якщо так в лані, висновку цієї нашої. Ну, я знаєш, я все одно думаю, що там. Вона що не відбулася, наприклад, системна реформи СБУ? Ні. Так їй же ж Мар'яна Бізугла займалася. Це ж людина. Ні. Давай про драконів не будемо. Та, який там дракон? Це людина, яка пише. Вимирли. Я вибачаю, це людина в момент, коли реально в Києві. Це просто не знаю, це просто. от... я не знаю, ну от... Вінець кар'єри цієї. Людини. Значить, дивіться собі, друзі. Минулий понеділок на Києві величезна атака цими мопедами, загиблі люди. мопед влучає в житловий будинок. Мар'яна Безугла пише наступний пост. Вам це не розкажуть на єдиному телемарафоні. Ну це факт. Де вона пише таке, значить, типа ракети, що-то там вже значить нема. Тому залишилися тільки мапі. Мопе... А, тан... а ні, та ні, там то було Київ... танків... за три, три дні вже взяли. Давайте тепер танки. Це... Ні, там типа що танки вже типу, за три дні вже нема, Тому залишились тільки мопеди і, і смайлік. В день, коли загинуло, як потім виявилось, 5 людей. Ну, це просто рівня інтелектуального розвитку, емпатії, не знаю, там, мозкової тканини. Ну, я не знаю, що ще додати. Та ти кажеш, реформа СБУ. Ну, камон. Ну, взагалі, взагалі <хи> був цікавий комітет нацбезпеки, в якому сидів представник ОПЗЖ Льовочкін. Татік <хи> Діон. Я думаю, що на капфера краще живеться, ніж. Що він в Україну не? А то раптом армію призовуть, да? Ха-ха-ха! А прикинь, Львочки, в Збройних силах України. Буа! в стройбаті! Приблизно так само смішно, і, да, як, як Медведчук в Збройних силах України. Да? Ну, але на жаль, ці люди сиділи. Вони сиділи в комітеті нацбезкі, не тільки там Мар'яна була. Там, от, наприклад, є а, ще людина, наближена до того ж таки Богуслаєва, пан е, Касаїв, якої на столі в 19-му році просто так, от зайшовши на засідання комітету, побачила листочок, в якому його просили взяти до себе радниками людей з мотор -січчя. Ну, так щоб за геть не паливно було кого ми тут будемо е, просувати, да? Ну, Тобто, от давай поговоримо. Ну тобто і ну, це ви... ж слуги народу люди. Да. Тобто, грубо кажучи, у Богослава була своя. Він не став сам депутатом. але в нього Він програв тоді цьому дуже відомому фотографу. Штипі, да? Але а насправді людина отримала там квоту депутатів, за яких, ну, ну то припустимо, що вони не, не, не просто безкоштовно стали народними угу. депутатами по певному списку, або виграли там мажоритарку, просто так їх взяли певні люди. Угу. Свою орбіту, і тому ці люди, вони, а, спершу, коли в Богуславіву щось минулого року припекло, вони всі приїхали в Запоріжжя захищати його інтереси. ну, а от... Та да вони і... просто за українську промисловість переживали. Та да, да при... ти парахаботка проклята. Що да, ти таке ми... кажеш? Мені оці ще люди подобаються. Які зараз в Фейсбуку переживають, що людина зберегла підприємство. От. Потому що ж... А вам вот это только языком ляпать, журношлюхам проклятим, да, да? Людина збирала підприємство. Вот. Двигуни робила, все, містя... В Радянському союзі було. Порядок був. Каталоги, понимаете, добыча должна работать. Вот, а не вот это вот, ля-ля-ля, вот это ваше. Правильно ж? Тобто, грубо кажучи, давай так. Тобто, товариш Богуслави у нього все було прекрасно. От я ж кажу, що ж, тобто, ти думаєш, що це може бути реально просто тиск з Європи, і з Америки? Що сказали, ребята, ви це там може не бути, вже. це було буде два пояснення. Або це дійсно було, коли ми сказали, або малюк, сказали. Або малюк да? який хоче все таки отримати не титул ВО, а справді голови служби слухай. Ну якщо це друга версія, то я навіть хочу сказати спасіба, молодець. Ну чому ні? Це якраз той момент, коли голова СБУ має так вислужуватися, як він вже має вислужуватися. Бо ну, ми, Але да, ми, ми, побачимо, да, ми побачимо, там просто, хто, хто замість нього зайде на цей актив, якщо ми його коли-небудь аналізуємо, правда ж? Хто це буде Ярославський е і хто буде ховатись за прізвищем Ярославський. А ти думаєш, це буде Ярославський? А ну а Ярославський вже був у цій грі? Був, тому. Подейкую. Ну, чому подейкують там прямо на зібранні акціонерів з китайською стороною був ще Ярославський. Так, Ярославський, розумієш, мені цікаво, він себе захищав чи китайців. Бо ж є така теж дуже цікава чутка, що пан Ярославський був одним з головних, так би мовити, ендорсерів китайського баблату, таких китайських інтересів. От чому проблема. І тому мені цікаво, що він знову для китайців його спробує викупити. За всіх, от, от тепер why, вже не міг нікому. Тобто, ну знаєш, є люди, які продовжують заробляти гроші, попри все, це їх спосіб мислення, спосіб життя, і це найважливіше для них, які би ми цінності не сповідували. Бо Услаєвсади чи ні? А, ну я думаю, що зараз якби для такої історії він сяде. Ну посидить два місяці. в сезону. Я не знаю, може ми його виміняємо просто потім як Медведчука. А він хіба російський агент напряму? ти думаєш? Росія його прям буде вимінювати? Він український громадянин? Ну, Медведчук теж був український, український громадянин. Громадяни? Ну ну знаєш, це історія війно. Та нам розказував там пан Пісков, що і Медведчук то їм не потрібен. І ти думаєш, вони реально богославо поміняють? Ні, ну це, звісно, мразь калібрована. Мразь така 30-літньої закалки, яка. Ні, звичайно, якби він був конструктором, це було б цікавіше. Ну, да. Да, і міг сам що-небудь малювати. Ні, він тільки Але це таки людина, людина, яка так довго служила і віддана Росії, навіть в часи війни. Така Росія всі. Єдина фраза Бабченка, яка мені подобається, що Росія тебе завжди кинеть, синок. Це якраз той Хоча це ж не зовсім це не про Росію, це про кліку, оці, от, яка грабує і Росію насправді. Ну, тобто ви тобою так пожартували, що в нього є два варіанти: да, сісти там, або бути виміненим, ну, менше з тем. Тобто. Це вже така ну, карта, карта відіграна. Ну, насправді це дуже приємно. Я дуже радий. як би І дивися, ну давай ще подивимося трошки ширше давай. на цю історію. Ну тобто, ну як ширше, прямо от... Куди Л... у ширше? Ні, ні, ні. ні, ні, ні. ні. Давайте yeah. подивимося просто ширше в контексті. Е, у нас що з'явилось? У нас з'явилася історія з Микітасія, яка знову оголила якби, стосунки корупційні татарова. А потім з'явилася новина про вже частину Кирила Тимошенка. Цю групу допитаних, там, коли mm -hmm. Висоцький, а, пані Симоненко, і забула ще хто третій. Про розподіл гуманітарки в Запорізькій області. так? А, цей старух там. Так, ні, напомога, старуха якраз не було. Де проводилися ці обшуки. Але двічі за два дні у нас офіс президента потрапляє в скандали, що вони займаються корупцією, окей, це треба чимось загасити. Зараз Богуслаєвим цим красиво загасити. Красиво. Кстати, да. Кстати хороший варіант, я тобі скажу. Ну, і, гу -гу. То, ну, типа, знаєш, це, це так само, як господи, а, той же Деркач у Баканова. <гум> Пам'ятаєш, там була серія гучних э, скандалів з СБУшниками, коли там, Херсонського і <гум> інших кримських а, звинувачували в Державіді, а потім раптом такий знач, Баканов з із... витягує так, козир. Деркачі. А в мене деркач є. Да, дійсно. О Боже, та не вже ну, деркач. Не зайшло Тоді, кстати, взагалі не а, да, Тобто, Але ну от якби, щоб ти, ну, тобто це, щоб пояснити якось людям цю логіку, що дійсно ТСБ може вести-вести і, і чекати просто слушного моменту, коли, ну, оскільки таких тузів, тузів прямо скажімо, там може бути обмежена частина, да, то тоді вона може витягти і в певний момент. Зіграти цієї камі. Ну, тоді це точно гра Малюка, якщо те, що ти говориш, ну це, дуже схоже на істину. І тоді да, і ти, ти мало того, що показуєш свою ефективність, ти ще якби перекриваєш поганий резонанс від Офісу президента, який там Красавчик, молодець. Да, цікаво виходить. Ну, просто знаєш, е, окей, давай тоді спробуємо так. Е, ще одне питання таке загальне тобі здам. От. Як тобі здається, які от реально стосунки між Зеленським і Європою, Зеленським і Америкою? Тобто, от як їх можна описати? Це що? Це ну про довіру напевно говорити не варто одразу це викреслимо. Що це? Які це стосунки? Тому що знову ж таки, ну от продовжуючи ще ширше цю тему, яку ми підняли, от які вони? Як ти їх опишеш? З того, що ти чула, я знаєш. А, знаєш, ну то ну, ми ж там періодично чуємо все там, про якісь там просто пікові конфлікти, які там вилазять в якісь моменти, там, коли там, через щось там Байден не хоче говорити особисто з Зеленським По чотири місяці. Не, да, не, поки він не зробить те то і тето, да, угу. там, Або там ще ж якісь, коли там, західні партнери під час якихось бесід починають активно ставити питання там, про ті ж санкції. Угу. А, якби ми говорили тільки про. А, Зеленського або офіс президента, я думаю, ми вже давно би зайшли би в стадію, як ви нам осточортіли, і не хотілось би вам нічого давати. Ну, конечно, да в цьому плані, знаєш, Дуже хорошим було інтерв'ю Зигаря з Пітером Померанцевим в тому плані, що говорив Померанцев, yeah. а не в тому, що про що питав Цигарі. А коли він сказав, що оця історія боротьби українського народу вона дозволяє тому, ж американському фермеру, коли блін цей український фермер тягне танк-трактором знаходити щось своє про ці. Колонії постколоніальні війни. Ну, да. да? Тобто це героїчна історія людей безпосередніх. Угу. І ці цінності, а, нехай там вони були для Європи там, показні. Там, да? Вони вже давно забуті були. Ну, да. Але вони були, якби ці цінності проголошені, вони не дають змогу залишити Україну як країну. Ну це, це однозначно. Але, Але тут Україна, не. понятна, тут, понімаєш, мене цікавить саме історія з Зеленським. Ти тим більше знаєш, чому пам'ятаєш нещодавно вийшла стаття дуже, цікава, в New York Times, де прямим текстом пишеться про те, що Валерій Федорович Залужний, головнокомандувач збройних сил України, до певного моменту навіть американцям не розкривав до кінця план українського спротиву. Чому? Тому що він боявся, я цитую статтю. Що американці, само собою, ну як вони можуть, вони сказали, би, це верховному головнокомандуючу. А верховний головнокомандувач дав би команду е скоротити підтримку, е скажімо так, рівень е підготовки до війни. Це не я сказав, не я проклятий Парахабот, це е знову ж таки е стаття Нью-Йорк Таймс. От як тобі враховуючи всі ці моменти, і знову ж таки, от про саме стосунки, от я маю на увазі про Україну. Це очевидно, логіка. Понятна, що зараз і до речі, зверну увагу, американці завжди кажуть: ми підтримуємо народ України. Ні, так завжди вони говорять. Так, да, вони підтримують народ, важливо. народ да, завжди та типу. але і як вони? І ми, знаєш, ми підтримуємо народ, ми розбудовуємо і ну ми розбудовувати інституції так. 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 ми не говоримо про підтримку влади там. От, да, от, а що вот у них стосунках я поясню, чому я на цьому педалюю питання, тому що рішень ну, так слухай, Там же була ще інша історія, коли mm -hmm. офіс президента намагався контролювати залужного так. і не давав йому напряму спілкуватися з американцями. Намагався при цьому щоб та об'єзково були вушка від офісу президента. Там Єрмак сиділи та. був рядом, да чи ще яка там. Ну, так от і як вони ставляться до Зеленського? От мені дуже цікаво, що говорять люди там, розумні і так далі. Тобто, як вони до нього ставляться? Як до просто людини, з якою треба працювати, поки йде війна, чи як? Ну Ну, от мені просто ну, а вони, ну, вони ж розуміють, що вони, він нікуди не дінеться звідси. Поки Ні, йде, ну Тільки після віна. виборів. А, вибори вибори, вибори після ми віна. провести не можемо, не можемо, тому якби... а так. далі все на волю українського народу. <рес> як він себе проста, наскільки він. Тебе героїчно проявить, коли доведеться не тільки боронити свою землю, але коли розумно вибирати керівників держави. Ну просто розумієш, я знаю, це я вже по своїх каналах знаю, що є величезна кількість претензій до української влади саме з точки зору обороноздатності, що ми майже нічого не робимо для виробництва своєї зброї, нічого там не купуємо. Ну, там Дуже багато моментів по принципу: а, нам і так дадуть, типу. і це дуже бісить. Я впевнений, західні уряди, тому західні уряди трясеть. Дуже серйозно Ну, Тому що вони постійно вкладаються, вони да. дійсно віддають. Вони віддають часом ті резерви, які мали б йти на їхній армії. Власне. А, і вони розуміють, що коли вони приходять сюди і кажуть, окей, ми вам дамо гроші, давайте будувати завод. А, приходять якісь генії а, з Укроборонпрому і пропонують технологію, і ти вони такі сидиш, і думаєш, що чувак, ти точно фізику вчив в школі? А може, вони пропонують, типа, де мої кешфлоу? <laughs> а, ні, безумовно, ця сама технологія, вона передбачає, що в неї якийсь флоу вже закладений, тому що воно суттєво економить гроші. Якщо робити отак, просто не пи, пи, питання, куди це полетить. Ну, власне. І в нас же є ще плюс виробники ну, Коли я говориш говориш про саудитів, не хочу так прям дуже сильно публічно розказувати історію. Але, але. розкажу, да? не, не, ну не буду називати прям виробника, да, але в нас були. Компанії, в які інвестували суудівські да, влади, я... влади, влади, да, і тільки с -с смерті деяких людей і, е, врятували цих підрядників горе від того, щоб і спитали, де наші гроші, йде, власне кажучи, продукт. Mm. Цікаво. Прям вообще. Зараз дуже цікаво стало. Коротше, е, ми знову приходимо до висновку, що Не знаю, наскільки реально, що Володимир Зеленський, ну, скажімо, давай так, щоб підсумувати цю бесіду. Всі ж так люблять, особливо ті, хто не любить Зеленського, казати, що це все проклятий Єрмак. Я постійно останнім часом кажу, що ні, це не Єрмак, це Зеленський. Такий, як він є, Єрмак це продовження його волі. І не треба думати, що Єрмак тут першу роль грає. Чи ти згоден з цим? Що в принципі ми зараз говоримо саме про особистість Володимира Зеленського, ні про кого іншого. Ну, знаєш, давай ж підемо а в глибину психологію, не дуже глибину, і а, ми тільки знаходимо в людях те, що є в нас самих. Ну, я розумію. А, що тобто, ти маєш да, Тобто, окей, да, це ми, ми всі люди, які нас оточують, вони біля нас, тому що це є в нас самих. І mm. те, що вони роблять, є, в принципі, можливо, якісь наші негативні сторони будуть делеговані цим людям. Те, що би нам не так. хотілося робити своїми руками, вони делеговані цим людям. Відповідно, що зуміло. ми можемо так красиво це завальовано подавати. Є шанс, що ця людина зміниться. А... Чи навпаки, слава там лідера... Оскільки це, Ну, знаєш, я завжди. Так погано ставилася до ідеї актора президента, тому що ну, я не розуміла, в принципі, як в сам конструкт влади, який базований на геть-іншому психологічному типі людей, да, парадоїдних, угу. а не істеричних, скажімо, да, що гостиво більшості акторів, як це може працювати. А в тому плані, що Зеленський залежний все-таки ще крім іншого від любові людей, mm -hmm. а, то і він хороший інтуїт. То, вочевидь, ми можемо побачити, що можливо в якийсь момент він відмовиться частини своєї команди. Дай Бог. А, я навіть думаю, що а, рано чи пізно ми побачимо навіть конфлікт Єрмака і Татар, в тому що не може бути двох. Да, тобто, ну там ще є ще поки що Кирил Тимошенко, який дозволяє не не лізе в це. Ні, тобі, він Ліза, є, є боротьба цих двох башт, баш, але коли, наприклад, башту в вигляді Тимошенка нарешті ліквідують, а її ліквідують. то тоді ми, ми, ну, тобто, виникне дві інші башти, маки Татаро, і тоді ми знову побачимо конфлікт. Тобто, якщо президент Зеленський а, має себе зберегти як президент, то вочевидь він буде здаватися якісь свої башти. Тому що чимсь народ треба годувати і якусь жертву приносити. Ну дай Бог, бо інакше так не виживаєш. Ну тоді треба згадувати Януковича і Захарченка. І... Да. Чим за все закінчилось? Я вам не завідую, як говорив Віктор Федорович. Іноді прям не вистачає його іскрометної фразочки там типа про от щось, як він вмів реально сказати так, що ти такий а ну окей, все вопроса більше більше, більше нема. Дякую тобі дуже за розмову. Це була провідна оглядачка, головна інсайдерка української медійки Тетяна Ніколаєнка. І повірте, ті, хто з нею не спілкується і думає, що від цього вона не дізнається. Ви дурні, ребята. Дякую тобі Я дуже. Кажу, що пок... Краще принести свою версію самим. Власне, дякую вам, побачимось, почуємось.